Привіт, друзі! Ну що ж, на численні ваші звернення я сьогодні висвітлю для вас плюси та мінуси та проблеми, які можуть бути із отриманням карти тимчасового побиту в Польщі. Тому щоб це дізнатись, далі дивимося у відео. Давайте, друзі, узагальнимо. Що є декілька способів отримання карти побиту в Польщі, а саме навчання, тобто, якщо ви студент, робота в Польщі, якщо ви отримаєте карту від роботодавця безпосередньо з яким співпрацюєте, також, якщо ви маєте бізнес в Польщі, якщо ви є репартріант, тобто маєте польське коріння, якщо ви маєте дружину або чоловіка-поляка, ну і. Якщо ви, наприклад, маєте українця чоловіка або ж українку, дружину, і ви подаєтесь на возз'єднання сім'ї, і ви також тут отримаєте карту побиту. Також є ще декілька інших видів отримання карти побиту, про які я вам не розповім, адже я про це нічого не знаю. І найрозповсюдженіше питання це для українців, які в принципі приїжджають сюди на роботу до Польщі. Що ж дає вам карта побиту, а що ж забирає? Тому розпочну я, друзі, із плюсів, які дає карта тимчасового побиту. а плюси вони наступні: що якщо ви є вже власником карти побиту, то перше, що у вас буде, яка привілегія, це Безперешкодне пересування польсько-українським кордоном, а саме у вас уже просто не будуть так сильно шманати й перевіряти в питаннях з документами, адже у вас уже є карта. В принципі, якщо є карта, то є і підписана умова, і ви точно їдете до конкретного роботодавця. Тому питання там страховки, наприклад, взагалі знімається. Єдине, що вас можуть перевіряти сумки, так як у звичайних людей перевіряють зараз, так? Ну тобто, як перевіряли і раніше. Другим плюсом це. Є те, що ви вже на першому кроці для того, щоб отримати в принципі карту сталого побиту, а в майбутньому при бажанні отримати довод особистий. А довод особистий це як. У нас в Україні внутрішній український паспорт, тобто ви вже будете громадянином Польщі для того, друзі, щоб отримати карту сталого побиту, вам потрібно буде 5 років працювати на карті тимчасового побиту, і після цього ви вже зможете подати внесок на карту сталого побиту. І тут ви вже практично будете на 85% напевно громадянином Польщі із картою сталого побиту, адже привілеї будуть майже всі ті самі, що і з доводом особистим. І коли ви вже дістанете цю карту, то ви зможете брати кредити. Тобто брати нерухомість в кредит, а саме, наприклад, будинок або ж квартиру, автомобіль в кредит, ну і різні інші моменти, От, отримувати безпосередньо дотації, наприклад, якщо у вас є малі діти, ну і різні моменти, про які, наприклад, кожному в своїй ситуації потрібно діздаватися самостійно, які я не можу висвітлювати для вас, так? Тому що я їх не знаю. Ну і звичайно, якщо ми говоримо, друзі, про мінуси, то мінусів також є немало. А саме те, що, наприклад, карта тимчасового побиту, яка Дається на першому кроці для того, щоб отримати громадянство, то вона, наприклад, якщо ви працюєте, прив'язує вас до роботодавця. І ви не можете ось так змінити роботодавця, адже роботодавця ви не зможете змінити більше двох разів на протязі півтора року. І зробити це, як ви знаєте, не так просто, адже черги на карту побиту в Польщі немаленькі, і щоб отримати, наприклад, саму децизію, проходить дуже багато часу. І Потім ще от чекати на пластик, і ось цей період вам потрібно буде щось робити в Польщі для того, щоб просто не вмерти з голоду, адже вам потрібно буде працювати. А якщо у вас не буде можливості, то ви не зможете працювати, доки не отримаєте нову децизію. Варіанти є різні, тому я вам узагальнено так все розповів, для того, щоб ви це дізналися. І ще одним таким мінусом, друзі, є, я думаю, ви про нього знаєте, а можливо не знаєте, що в сумі агенцій, на яких ви можете працювати, ви можете працювати не більше як 18 місяців на протязі 36 місяців. Тобто, якщо ви 18 місяців використаєте, то вже вас Агенція праці не прийме до роботи. А все пов'язано це і з тим, що влада Польщі просто хоче, щоб. Після того, як ви пропрацювали 18 місяців на агенцію праці, ви переходили напряму до роботодавця. І Якщо є така можливість, то я рекомендую вам вже це робити. Знову ж таки, мінус отримання карти побиту в Польщі, це те, друзі, що вам практично постійно потрібно буде тут знаходитися. Адже якщо роботодавець вам дозволяє зробити карту побиту, тобто ви маєте з ним підписану умову, і він вас за вас постійно сплачує податки. І у зв'язку з цим ви маєте карту цю. То він вас хоче бачити постійно на робочому місці, але є дуже багато українських заробітчан, які приїжджають на 2-3 місяці і повертаються додому. В більшості це громадяни України, які проживають недалеко польського кордону. Тобто для них це вигідно приїхати на 2 місяці, 2 місяці вдома, і так все чередується протягом цілого року. Тому для таких громадян трошки не вигідно буде робити карту попиту, а просто, наприклад, напевно, річну візу отримати і працювати по 2 місяці пошвяченню. І найголовнішим, друзі, мінусом. Якщо ви додивились це відео до кінця, це є те, що, наприклад, в період пандемії, зараз дуже багато людей, приїхавших по біометричних паспортах або ж візах, і на свою думку, або ж на прохання роботодавця, подаються на карту тимчасового побиту, щоб продовжити легальне перебування на території Польщі і при виїзді не отримати депортації, наприклад. І такі люди, наприклад, якщо вони подали внесок, а потім питають мене, я хочу виїхати, що для цього потрібно, чи не буде проблем, то я для вас хотів би повідомити, що проблема може виникнути в майбутньому. А саме, що якщо ви склали внесок і потім поїхали, не повідомили ужад про те, що ви анульовуєте карту, або ж відмовляєтесь від карти, ну і забули про це. Цей внесок там сам анулювався протягом певного часу, коли дійшла уже черга до вашого внеску. Адже роботодавець перестав платити за вас. Податки, ну і тоді ужин бачить, що справу можна закривати, адже людина не працює. Ну і тоді для чого карта взагалі потрібна. І в таких випадках, друзі, якщо ви плануватимете в майбутньому подаватися на карту, то у вас може виникнути така проблема, що децизія вам прийде негативна і вам відмовлять у внеску, який ви подавали, і ви змушені будете покинути територію Польщі. Так, звичайно, з допомогою адвоката можна щось буде потім вдіяти і виграти справу. Але це все буде коштувати, і коштувати, я думаю, буде немало. І знову ж таки, ця апеляція буде займати тривалий час, протягом якого ви не зможете офіційно працювати. Тому, друзі, можливо, я тут і не всі плюси назвав чи мінуси, але я назвав те, чим я володію, тобто якою я інформацією володію, і поділився. Цією інформацією із вами. Якщо вам сподобалася ця інформація, ви завжди можете підтримати це відео лайком, за що я буду дуже вдячним. І поширити цю інформацію друзям, щоб кожен дізнався плюси та мінуси карти побито в Польщі. Ну а наразі, друзі, у мене все. Не забувайте писати свої історії, за які ми вам дуже щиро вдячні, а останнім часом ви їх дуже і дуже багато пишете. Ну і побачимось до наступного відео.